Із зони АТО повернувся Тарас Особа, що проживає у селі Підлесся Золочівського району. Тарас був мобілізований 21 травня в Яворів та служить у 24-й механізованій бригаді. Після проходження підготовки був 2 липня відправлений в зону АТО. 2 місяці Тарас захищав Україну від злого ворога. На питання, чи хоче їхати ще у гарячі точки, відповідь однозначно – так, а хто як не ми? Зустрічати Тараса прийшло все село, жінки плакали, а мати гордилася своїм сином, що виростила такого героя. Такі хлопці, як Тарас, це справжні герої. На закінчення зустрічі Тарас сказав, що наступний приїзд буде з перемогою. Слава тобі, Тарасе! Про це Золочів.нет розповіла Надія Костів. Золочів.нет